такими стали вулиці в різних куточках світу за 2 місяці карантину. Безлюдні сквери, спустошені полиці магазинів, поодинокі автівки. Здається, життя завмерло. Та попри те, що інфекція досі атакує, країни потроху починають повертатися до звичного життя. В Іспанії ще кілька тижнів тому коронавірус не могли вгамувати. Тепер хвороба пішла на спад. Тож влада оголосила 4-етапний вихід з ізоляції. Наразі країна на початковій фазі. В цю фазу вже можна виходити з маленькими дітьми до 12 років, одному члену сім'ї. Можна індивідуально займатися спортом. Но все це в определенний проміжок часу. Наприклад, з дітьми можна вийти погуляти з 4 вечора до 9 вечора і зайнятися спортом з 7 утра до 9 утра. У Польщі також розморожують карантин у кілька етапів. Сонячні ванни, фото у квітах і довгоочікувані прогулянки. Щойно уряд дав команду «можна», поляки пішли до парків. У крамницях дозволили перебувати за принципом «одна особа на 15 квадратних метрів», а ось масковий режим залишається обов'язковим. З 20 апреля открылись все леса и парки, можно бегать, ездить на велосипеде, либо же заниматься другой физической активностью, но, конечно же, с соблюдением дистанции 2 метра и с условием прикрытия рта и носа. Дети старше 13 лет могут теперь находиться на улице без наблюдения взрослых. Также открываются некоторые магазины, но работают в сокращенном режиме. В Америці й досі вирує вірус. Зареєстровано понад 1 мільйон випадків COVID-19. Проте штати почали знімати обмеження. Поновлюють роботу спортзали, перукарні, ресторани. А от місто Клівленд, штату Теннессі, уже з 1 травня повернулося до колишнього темпу життя. Продукти, які ще місяць тому неможливо було придбати через ажіотаж, зараз у вільному доступі. Проте школи залишаються зачиненими до наступного навчального року. А масковий режим та дотримання дистанції й досі обов'язкові. Всі магазини вже начали работать, рестораны пошли обратно запускаться, люди выходят обратно в парки, все заново открывается, все офисы открытые, и в принципе мы возвращаемся в тот же самый темп жизни, который был до этого карантина, до вообще появления коронавируса. Тож Європа та Америка виходять на вулицю, але за новими правилами. Хоча карантинні заходи частково скасовують, вимоги соціального дистанціювання залишаються. Це робить людей менш вразливими до вірусу. Дар'я Пшенична, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».